даному об'єкті заміна повністю кругової будови проведена згідно чинних норм, які є на сьогоднішній день, актуальні. Замість сталебетону стала металева конструкція, нова, сучасна. Роботи виконані за 3,5 місяці були. Ми чекали, коли ми влаштуємо правильний під'їзд, роз'їзд. На сьогоднішній день ми готові повністю відкрити проїзд і чинного законодавства. По вашому завданню до Пасхи для людей відкриваємо проїзд моста. Ми до вас за кордоном. Паспорта перевірканих за кордоном. Я хочу подякувати в першу чергу службі автомобільних доріг Вінницької області за те, що виконали, і ми людям пообіцяли міському голові, що буде виконані роботи до Великодня. Це дуже добре, що служба автомобільних доріг виконує свої обіцянки. Хочу подякувати підрядникам, тому що знаю, як тяжко було працювати під шляхопроводом, іде залізнична колія з дуже щільним трафіком потягів. Знаю, що там